З особливим настроєм зустрічали 1 вересня у Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті номер 7, адже нинішній навчальний рік для закладу – ювілейний. Урочисто і водночас по-сімейному тепло, як і 55 років тому, коли вперше відкрилися двері закладу, зустрічає своїх вихованців Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 7. Сьогодні тут навчаються, виховуються та оздоровлюються діти із серцево-судинними захворюваннями з усієї області. Рідною домівкою стала школа для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, а також з малозабезпечених та багатодітних родин. Тут здобувають освіту і соціально адаптуються понад 60 дітей з особливими потребами. Я прийшов з 5 класу, але мені було дуже трудно. А потім, коли я вже трохи привикаю, учителів, директора, все, я вже, краще вчусь. Традиційно найбільша увага цього дня прикута до першокласників, трохи розгублених і надто зосереджених. Так хотів цього моменту теж статися. І от, наконец-то, случився цей момент. А що ти будеш робити в школі, розповідати? Учитися, узнаватися нове. І потім я стану старшим. В цей чудовий світлий ранок школярами ми стаємо, старшокласникам говоримо, знайте, ми не підведемо. Нинішнього навчального року в школі планується запровадити чимало нових цікавих проєктів. Вирішили зробити такий експеримент і в кожний клас закупили такі нові парти, які називаються шкільні конторки. Вони дають можливість дитині позбавитися і, в принципі, профілактику сколіозу. Це раз. По-друге, дитина, який, знаєте, зараз у нас є діти з таким нюансом, як гіперактивність, це дає можливість дитині зосередитися, сконцентруватися. Щирі слова вітання від вчителів та почесних гостей свята, піднесений настрій, радісні і водночас схвильовані обличчя учнів та батьків, урочиста і зворушлива атмосфера. Саме таким запам'ятається для дружньої шкільної родини 7-го інтернату ранок 1 вересня, ювілейного для закладу навчального року. Анжеліка Топчій, Олександр Пан, ТНМ.